Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про брейншторм лідерів «Зелені управлінці. Кадри для зеленої відбудови України», що прийшов у Дніпрі. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії начальниця управління комунальної екології, заступниця директора департаменту екологічної політики Дніпровської міськради Ірина Козлова. Вітаю. Начальниця відділу охорони навколишнього природного середовища Дніпропетровського заводу прокатних валків, професійної асоціації екологів Юлія Бойко та перший проректор Дніпровської політехніки Артем Павличенко. Вітаю вас. Доброго дня. Пані Ірино, розкажіть більш детальніше, будь ласка, про цю подію, яка відбулася. Наш департамент екологічної політики міської ради вже неодноразово ставав партнером і проводив спільні акції разом з професійною асоціацією екологів. І наразі ми були дуже вдячні за можливість в цьому році побачити один одного, зустрітись з професіоналами-екологами, які приїхали з різних міст України, для того, щоб поділитись з нами думками і розробляти дієвий план покрокового відновлення, відновлення зеленої відбудови нашої країни. Крім того, ми знаємо, що наразі проходить дуже суттєве реформування екологічного законодавства і у сфері поводження з відходами, реформування екологічної інспекції і дещо, ну, багато інших законів, підзаконних актів приймається. Тож, це спілкування між фахівцями, обмін думками та розробка нових рішень – і ще під впливом нового законодавства, це дуже важливо для пошуку нових рішень і вироблення спільної позиції. Ви кажете, багато екологів приїхало, скільки міст об'єднало, скільки це людей було? Ну, по-перше, цей захід проходить в різних містах України. І кожен має можливість з різних куточків обрати місто, де йому було б зручніше бути присутнім. А у Дніпрі, ну, я вважаю, десь 10-20 міст було представлено. В нас були представники Нікополя, Полтави, Павлограду, Кам'янського, ну, Новомосковська, тобто так, багато міст взяли так. участь. От на вашу думку, яке значення має ця подія для формування екологічної політики в цілому? Ми, крім обміну думками, ще для нас важливо виробляти такі рішення, які були б узгоджені із законодавством і вони були б прийняті громадськістю. Тож, на цих заходах ще присутні представники громади і громадськості, і студенти – це майбутні наші фахівці, які будуть імплементувати потім і виконувати усі ці рішення. Тож, ми набуваємо там досвіду, реалізуємо його в нашій екологічній комплексній програмі, яку ми кожного року виконує наш департамент, і сподіваємося, що ми тримаємо руку на пульсі. Пані Юлія, до вас слово. Чим займається ваша організація? Хочеться трошки детальніше дізнатись, які цілі і мета вашої роботи? Професійна асоціація екологів існує вже багато років, а цього року також вже вона стала міжнародною. Звичайно, проблеми довкілля, вони є в нашій країні, вони завжди стояли гостро, а сьогодні ми розуміємо, що у зв'язку з тими сумними подіями, що відбуваються у нашій країні, вони просто кричущі. Тобто ворог отруює наші родючі ґрунти, наше повітря, наші водні ресурси. І метою нашої асоціації завжди було об'єднання зусиль задля покращення довкілля, задля запобігання його забрудненню. А на сьогодні задач дуже багато. Ми, робота нашої асоціації побудована на тому, що ми завжди намагаємося консолідувати зусилля чотирьох секторів. Це держава, наука, громадськість і бізнес. Тобто такі кити, на яких все тримається і які, можливо, часто можуть бути по різні сторони барикад, так, бізнес і держава, контролюючі органи, але ми намагаємося все ж таки консолідувати ці зусилля і щоб ми всі розуміли, що ми живемо в одній країні, тут живуть наші діти, наші рідні, наші онуки і
тільки разом ми можемо це подолати. Тобто така мета, і ми на сьогодні в асоціації до складу входить вже більше 7 тисяч членів, які ефективно працюють, тобто нам це вдається, ця консолідація, і ми всі намагаємось доповнювати один одного і працювати на одну мету. Понад 7 тисяч членів – це з усього світу, так, як я розумію? Це тільки Україна. Це тільки Україна, так. Ось так, так, таке досягнення. Чому ви обрали саме Дніпро одним з міст для проведення цієї події? Ну, ми розуміємо, що Дніпро – це індустріальне місто, це промислове місто, і відповідно до цього, звичайно, саме в нашому місті є дуже багато професіоналів, які можуть бути корисними сьогодні нашій країні, тому, звичайно, третє місто вже в першій трійці цей захід відбувся в Дніпрі. І також треба зазначити, що наше місто дуже активне, тобто було попередньо два заходи, це був третій в інших містах, а це був третій в нашому місті, а організатори відзначили, що на той момент це було максимально активне місто, яке цей захід він пройшов дуже жваво. Тобто було багато обговорень, було багато дискусій, багато ідей, з якими ми вже пішли з цього заходу, які вже перетворилися ці ідеї на такий вектор, куди ми рухаємось. Тобто це завжди робота в Дніпрі, вона завжди дуже ефективна, дуже дає багато плодів, які потім вже можна використовувати, ну, і напрацювань, яким ми вже можемо працювати. Дякую. Пане Артеме, от цікава ваша думка. Чи зацікавлені от вищі екологічного напрямку нашого міста у проведенні подібних заходів, як відбулись у Дніпрі? Ну, хочу відзначити, що це надзвичайно важливий захід. Він відбувся в офлайн форматі. Ідея заходу якраз полягала в тому, щоб студенти побачили справжніх екологів, щоб вони побачили справжніх професіоналів в галузі, для того, щоб залишатися в цій професії, тому що дуже багато випускників мріють про потужну роботу, про якісну роботу, про подолання наслідків екологічних криз і таке інше. І дійсно досвід, який вони отримали під час спілкування з фахівцями, які контактують з різними міжнародними організаціями, які долучаються до вирішення проблем як на локальному, регіональному, так і державному, і міжнародному рівні. І це надзвичайно приємно, саме що Дніпровська політехніка виступила таким майданчиком. Хочу відмітити, що наш університет понад 30 років вже забезпечує підготовку кадрів саме екологічного профілю. В нас ведеться підготовка екологів, фахівців захисту навколишнього середовища і дуже багато дотичних спеціальностей з енергозбереження, з раціонального використання ресурсів, відновлення порушених територій та об'єктів, газоочистка, водопостачання. Тобто дуже багато дотичних питань, і якраз під час заходу ми дійшли такої спільної думки, що для еколога потрібні ще допоміжні кадри, які будуть зацікавлені в вирішенні комплексних проблем. На даний момент екологічні проблеми, які формуються в нашому регіоні, які формуються внаслідок війни, вже недостатньо одного фахівця. Тобто це комплексний підхід, комплексна система, комплексна програма, і якраз долучення такої асоціації, долучення нашого департаменту екологічної політики, який всебічно підтримує наші ініціативи, всебічно допомагає у залученні фахівців різного профілю, студенти на практику з задоволенням йдуть, працевлаштовуються. Тобто це така потужна, тривала співпраця, яка дозволяє дійсно підготувати потужних фахівців, найкращих фахівців, які зможуть вирішувати проблеми як окремого підприємства. Всі ми розуміємо, що кожне підприємство – це окрема система. Розуміння технічного оснащення, технічних особливостей функціонування цих систем – це вже запорука успіху. Тому що коли спеціаліст розуміє весь технологічний процес, він буде розуміти і намагатися покращити його, зменшити навантаження на навколишнє середовище, ну і в тому
тому числі забезпечити енергозбереження, раціональне відтворення ресурсів. І це вже зовсім інший фахівець. Україна рухається в європейському напрямку. Дуже багато викликів, які виникають і про які ми вже говорили, це імплементація нашого екологічного законодавства до світового, до європейського, де навколишнє середовище знаходиться на першому місці. І саме тому дбайливі підходи, і от не випадково асоціація стала вже міжнародною, тому що дійсно вирішити проблеми самостійно вже дуже складно. І тому нам потрібен цей досвід. І мені дуже сподобалося той захват, з яким студенти спілкувалися з спеціалістами, і він дійсно був з двох частин. Перша частина – це були представники студентства, це були представники науки, які займаються вирішенням екологічних проблем та задач. Це були освітяни, до речі, освітяни з різних закладів вищої освіти нашого регіону, вони з задоволенням долучилися, і представники якраз екологів, влади і нашого департаменту. Тобто це був обмін думками, і відзначили наші гості те, що наші студенти дуже обізнані сучасними методиками, сучасними процедурами, розуміють ті виклики, які постають саме перед ними в їх професійній діяльності. І це якраз за рахунок постійної тісної взаємодії з нашими колегами. І надзвичайно важливо те, що наш університет, ну, він дотичний до реалізації дуже багатьох міжнародних проєктів, які стосуються саме природозбереження і відтворення порушених екосистем. І цей досвід ми якраз намагаємося передавати нашим фахівцям, це і студентам спеціальності державне управління, і енергетикам, і матеріалознавство, тобто нові матеріали, які швидше розкладаються, тобто дуже багато різних таких аспектів, і завдяки таким заходам ми сподіваємося, що студенти будуть зацікавлені і будуть залишатися в професії. Це загальна національна така задача, щоб підготувати і адаптувати наших випускників під сучасні виклики. Виклики і законодавства, виклики і нових технологій. До речі, наша країна активно буде отримує і буде отримувати сучасні технології, і їх треба забезпечувати їх експлуатацію і подальше впровадження. Тобто вони в тому числі більш ощадні і для навколишнього середовища, і всі ми розуміємо, що в нашої країни є надзвичайно великі можливості стати сучасною країною, замінити застарілі технології на ті, які зараз реалізуються в світі, і це такі кроки, ну, які неможливі без постійного супроводу і взаємодії саме з фахівцями. Тому що кожен окремо це вирішує окремо свої проблеми, а разом ми вирішуємо одну головну задачу – це чисте довкілля і збереження його для майбутніх поколінь. Дякую. Пані Ірина, хотіла щось додати, так? Я хотіла додати, що крім екологічних проблем загальних, у нас ще є кадрова проблема екологічна. І для нас дуже важлива колаборація з вузами, з вишами нашого міста для того, щоб ми мали можливість потім обирати серед випускників цих вишів кадри для майбутньої роботи. І от у нас, ми пишаємось тим, що зараз у нас вже декілька співробітників в департаменті екології – це саме випускники політехніки. І це дуже досвідчені спеціалісти. І якщо пам'ятаєте, в минулому році ми отримали від ПРООН за програмою обладнання спектрального аналізу. Тож наші фахівці разом з МНС і разом з політехнікою долучали студентів також до цього процесу. На практиці, так? Це вже це все використовували і отримували результати. Ось таке досягнення. Дякую. Пане Артеме, ви говорите, що студенти мали цікавість. От чим найбільше вони цікавились і, можливо, які питання найбільше фахівцям ставили? Ну, тут питання складне. Вони всім цікавилися, тому що, по-перше, вони скучили вже за форматом спілкування, живого спілкування з фахівцями. Звісно, що в них є можливості залучати, ну, і нам запрошувати представників різних екологічних
стратегічних напрямків, але тут якраз була можливість запитати у фахівців і про відходи, і про поводження з цими відходами, нове законодавство, нові зміни, які відбулися. І, до речі, якраз екологи ділилися, в них дуже багато питань саме по тому, як реалізується це нове законодавство. Ну, як завжди, зміни, вони потребують злагодженого розуміння та підходу. Студенти з задоволенням спілкувалися з представниками підприємств, представниками департаменту. Чому? Тому що вони бачать, що є зв'язок, гарно вчишся, гарно практикуєшся, і ти вже маєш робоче місце. До речі, в нас якраз цей досвід, коли студенти ще в нас навчаються і вже є співробітниками департаменту. Тобто це надзвичайно такий важливий крок, тому що студент повинен розуміти, що його праця, вона буде дійсно корисною, а еколог – це покликання. Тобто тут ще відповідальність і за довкілля, і за його збереження, за відтворення. І от якраз спілкування з різними колегами, там були дві ці секції, друга – це якраз екологи підприємств обговорювали ті виклики, які зараз формуються. І у студентів була можливість почути це не лише від викладачів, тому що коли слухають викладача, їм здається, що вони розповідають по написаному, а тут все на практиці. І якщо воно ще й співпадає з тим, що вони чули вчора на лекції, а так воно і є. І тут вони в захваті, в такому здивуванні, а нам про це вчора розповідали, і ви це підтверджуєте. От якраз це здивувало. Ми знаємо також, що ви підписали меморандум з професійною асоціацією «Еколог». От позитивні наслідки, які має ця подія для політехніки? Ми з ними вже давно співпрацюємо, долучаємося до заходів, які проводить асоціація, але не доходили руки саме до підписання меморандуму. І тут, звісно, для нас це велика честь отримати таку можливість підписати цей меморандум. Що стосується перспектив, по-перше, розширюється коло можливостей залучення вже і наших студентів до цих заходів, підвищення кваліфікації наших співробітників, ну і фактично обговорення тих питань, ну залучення якраз науковців до вирішення багатьох екологічних задач, тому що дуже багато саме проблем виникають технологічного та прикладного характеру, які потребують наукового супроводу. От якраз з цього боку і є перспектива. Крім того, наш університет, він є таким, що забезпечує критичну інфраструктуру, забезпечує відновлення зруйнованих об'єктів, в тому числі енергетичних, забезпечення критичною мінеральною сировиною. Тобто це такі аспекти, які покладаються саме на нас. І тому ми готові долучатися спільно з цією асоціацією, ну і з нашим департаментом. Дякую. Пані Юлію, хочеться дізнатись вашу думку, ваше бачення. От які ви бачите рішення, можливо, проблем у Дніпрі або на майбутні перспективи в стані екології? Ви знаєте, зараз говорили ми про студентів. Я також і в світі вашого питання хочу сказати, що розуміємо, що в нас є така потужна команда, росте молода, яка також зможе приймати участь у вирішенні цих питань, тому що, ви знаєте, в них так горіли очі, коли їх запитували щодо професії, чому ви її обрали. І вони розповідали, що в них справді болить, що хтось з Кривого Рогу, де червоні коти ходять, так, і червона земля, і вони хочуть це виправляти, і були студенти, які провели з нами весь день. Тобто були студенти, які пішли трошки раніше або після першої сесії, коли закінчилась для студентів, але цікаво, що були студенти, які були до кінця, і вони отримали вже пропозицію від Професіональної асоціації екологів України щодо співробітництва. Це справді замотивовані молодь. Так. Замотивована молодь, замотивовані люди, яких справді болить, і які вже готові працювати. Тому що ми розуміємо, що на сьогодні, за час війни, ми втратили від 35 до 60 фахівців-екологів через війну. І нам дуже також зараз Ірина про це казала, що є дефіцит кадрів, і вони нам потрібні. І
Тому дійсно проблеми так, і потреби, які потребують рішень. Дякую. Нагадуємо, сьогодні говорили про брейншторм лідерів, зелені управлінці кадри для зеленої відбудови України, що пройшов у Дніпрі. В гостях нашої студії були начальниця управління комунальної екології, заступниця директора департаменту екологічної політики Дніпровської міськради Ірина Козлова, начальниця відділу охорони навколишнього природного середовища Дніпропетровського заводу прокатних валків професійної асоціації екологів Юлія Бойко та перший проректор Дніпровської політехніки Артем Павличенко. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.